Ще в мене є така паличка-виручалочка від накипу. Тут дуже водичка така, великий нальот від неї на кранах, на змішувачах, у ванні жовте, в чайниках здорово багато такого білого нальоту. І ванна рижа, там де водичка залишається, рижі плями. То я користуюсь цим засобом, він мені дуже подобається, використовую його часто і рекомендую вам, кому цікаво, склад напишу, руки не роз'їдає і немає такого їдкого запаху. Класний, дуже класний.